Золота пора осінь, пора віддарунку, щирості, закоханості у цей світ. Любить осінь і народний художник України Іван Бондар. Восени він народився у 1944 році у селі Яснозір'я, що на Черкащині. Після закінчення Мошинської школи він навчався в Одеському художньому училищі імені Грекова у Київському державному художньому інституті. Працював художником-живописцем черкаських художньо-виробничих майстерень. А з 2002 року професор кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Іван Бондар працює в царині станкового живопису, пише картини на історичну тематику, також пейзажі, натюрморти. А своїм вчителем вважає народного художника України, лауреата національної премії імені Тараса Шевченка Федора Захарова. Стосовно творчості, питання глибинне і суттєве, мабуть, для кожного митця, і поета, і письменника, і навіть столяра, який вимріє зробити чи створити якийсь предмет, якусь крісло, можливо, шафу якусь таку незвичної форми. Тому і в художника теж ця проблема завжди на першому місці. І кожна пара року ніби підштовхує художника піти в осінній ліс, побродити алеями міста. От. І підгледіть в природі якийсь настрій гарний, якусь таку мелодію, яка прозвучала на полотні як гімн цій парі року. І от їдучи на роботу з села, побачив кущ калини, зрілої, налитої такої, от, яка стоголосо вигравала на своїми бліками от, серед жовтого листя. Вже під'їжджаючи до Черкас, вирішив написати натюрморт. Одна гарна жінка принесла мені цю калину, як шматок осені, як окраєць людської праці, яка посадила цю калину, виростила, а потім на щедрих долонях зайшла до художника в майстерню і сказала: «Доброго дня вам! А я ось із літнім таким подарунком, який дозрів аж восени». Ну, художник, звичайно, що нібито відмотивований, якось підштовхований такими подіями. Ну і поставив натюрморт. Головне, щоб творчість служила людям, народу. Це так важливо у будь-які часи, і особливо нині, коли йде непроста боротьба за Україну. Творчість стає зброєю. Квіти, які мені подарували на відкритті своєї персональної виставки, і так склалося, що більшість цих квітів – це гладіолуси. От, якісь вони самі по собі, мені так здавалося, горді і місці з тим величні, і такі напружені, активні. І коли вони стояли в мене в майстерні, в мене був гарний настрій був від того, що людська любов до мистецтва була оцінена якраз квітами. І я, як нагороду, приніс їх у майстерню. Я вирішив ставити пам'ятник. У мене така традиція. Я завжди після
виставок, коли мені дарують квіти, я пишу натюрморти. От. І ось таким, коли побачила дружина цей натюрморт, він їй нібито не сподобався, от, що на чорному фоні. От. Я, звичайно, почав якось виправдовуватися, чи чому, або обоснувати це рішення, чому. Ну, ота страсть, отой накал кольору, він підкреслено чорним фоном. І це як якась така боротьба двох начал, темного і радісного, красивого, як завжди в житті. От. Все ніби так відбувається. Звичайно, що кожна людина має свої якісь подобання, і ми знаємо такі салонні натюрморти, де на білому, білим, золотом, там такі, звичайно, жінки люблять такі якісь хорошенькі такі мотиви. А є мотиви, які заставляють людину подивитися на ці проблеми глибше, на цю боротьбу. Можливо, це якраз боротьба України за незалежність. От чорний і... Оцей вогонь. Оцей вогонь, розумієте? От, і десь воно мені живе, я переживаю, я дивлюся по інтернету, читаю новини із Сходу. От, і я не можу погодитися, що це в третьому тисячолітті ось така безнравственність, ось такий якийсь менталітет захватницький, якийсь такий, знаєте, жадібний, якийсь, розумієте, узурпаторський, як це так вбивати тисячі людей, спонукати, платити гроші цим людям, щоб вони вбивали тисячі людей. Це нонсенс. До чого ж ми докотились? Світ докотився. Квіти. Немає, мабуть, людини, байдужої до них. Вони володіють здатністю розрадити людину, коли їй важко, піднести настрій, втішити. Квіти пробуджують людяність, щирість, сердечність і доброту. Диво і краса землі. 245 мільйонів років тому, як стверджують вчені, вони з'явилися на нашій планеті. І яка чудова традиція дарувати квіти на свята і просто так, від душі. У кожної квітки своя мова. Її треба тільки послухати, зрозуміти і переповісти людям. Художники це вміють. Ми вчилися на кращих творах і мистецтва, і літератури, і поезії, і такої свідомості якоїсь. Материнське молоко ми пили не для того, щоб вбивати інших. А зараз таке там в Сирії, там, і все це летять залізні птиці, кидають бомби, мирні місто роблять із міста, з людей, з усього. Я не розумію цього. І, мабуть, от, і це не один мені вже говорив глядач про те, що у ваших роботах останнім часом якийсь трагізм, якийсь надлом, якась така аура неспокійна, і вона хвилює глядача. От. Що це таке відбувається? Ну, бачите, якщо митець не згоден, якщо в ньому пробуджені якісь такі неузгоджені думки і життєві події, він своїм мистецтвом, навіть через натюрморт, навіть через пейзаж, піднімає соціальні проблеми, як в державі, як у світі. Тому той глядач, який нібито філософствує, дивлячись на картини, він зрозуміє художника, що ось ця боротьба, вона є, вона відбувається, і надії, скажімо, там ось, як бачите, от іскри, такі акценти я роблю, що живе надія на те, що все-таки світло, радість переможе, і здоровий глузд. От.
зуміє відстояти себе, людину і взагалі цивілізацію на жебній кулі. Зараз така ситуація у світі, що комусь із довідкою чоловікові нажме якийсь там кнопку атомної якоїсь бомби, ракети, щось таке, спровокує у світі цю атомну війну. Це ж півкроку залишилося до цього. Там якісь крейсери, якісь авіаносці напічкані цими ракетами, бомбами. Це ж показують, Чорним морем пливе цей крейсер і горить. З ядерною зброєю горить. Що це таке? А світ не задумується. Борються і квіти, і самі художники за виживання. І вже не один рік триває ця боротьба. Хто переможе? Краса чи бездуховність? Слід згадати, що у 60-х, 80-х роках художники будували майстерні за свої зароблені гроші. А зараз, коли наскільки підняли плату за опалення, а приміщення творчих майстерень перевели в розряд виробничо-комерційних, це означає, що не один художник не зможе їх оплатити. Багато хто скаже, що це зараз не на часі, є чимало інших проблем. Але був час, коли розвалили українську армію, і тепер країна за це дуже дорого платить. Йде знищення національної культури, знищення української національної школи образотворчого мистецтва, яка була однією з кращих у світі, зауважують черкаські митці. За роки незалежності чомусь забулося, що культура і мистецтво – це національна безпека нашої країни. Незнання історії, відсутність культури і бездуховність породжують початок ДНР і ЛНР. Чи потрібно художникам створювати умови? Чи необхідна їм допомога з боку держави? Ось що відповів Іван Бондар. Треба художнику допомагати. І нікому не треба, ніщому, який сидить на дорозі, протягнув руку, він голодний-холодний і кидать 5 копійок. Не потрібно цього робити. Потрібно створити умови, щоб він міг заробити працею. Якщо він інвалід, значить, повинна бути державна забезпеченість. І потрібно, щоб не було субсидій, щоб люди гідно получали гроші, пенсії, якщо щоб не принижували. В середні віки художник отримав державну стипендію, на яку він творив, і творив не в угоду держави, а в угоду совісті. І душі своєї. І душі своєї, і отих високих ідей, які в людині живуть. І художник не думав ні про тепло, ні про... Його держава – це держава. Ви думаєте про тепло? Як жити? Як зберегти майстерню? Думаю. А як же ж? Утепляю, там у мене майстерня, може я і утепляю, і те, і переробляю, і новий котел поставив, і те, і дрова привожую. Це маса грошей. Ми якось робили програму про те, що художники кидають свої майстерні, покидають. Да, ситуація, да. Це змінилося чи ні? Скажіть, будь ласка. Ви подивіться, що в Черкасах робиться. На виставках зникли картини, зникли портрети героїв. От у нас є герої і АТО, і виробничники, і на полях сіють, жнуть. Де ці герої праці? Де вони? Нема їх. А колись ми писали і портрети, і картини про цих героїв, про селян, про робітників. Нема. Чому? А тому що державі, оказується, мистецтво не потрібне. Як може бути у президента 145 підприємств? Це ж їх треба курувати. Їх треба вести. Про них треба думати. А коли ж керувати державою? Розумієте? І такі прибутки, я ось сьогодні, ми ото були в університеті, я думаю, Боже мій, як же ж це так? Скільки людині потрібно? Що, на 20 штанів треба їй? Там, 20 шапок зараз надівати? Їсти 10
котлет. Іван Іванович, що вам потрібно від життя? Нічого. У мене все є. У мене є той мінімум, при якому я можу творити. Заберуть у мене майстерню, або я буду змушений її віддати, бо не буде чим за тепло платити. Я буду на природі працювати. Друге діло, що наше мистецтво вивезли за кордон. Всі наші картини, які ми творили на протязі, от я свого творчого життя 40 років працював, я написав десятки великих таких і жанрових, і історичних, і портретів багато. Всі їх вивезли за кордон, і там, оказується, наше мистецтво потрібне, тільки не нашій державі. Чому ж так виходить, що десь воно потрібне, а нашій державі не треба? Значить, той народ, держава, виховує в гарному такому розумінні слова, щоб вони були освічені, духовно багаті, щоб вони кохалися на мистецтві, на музиці, на літературі, а нам не потрібно. Я зайшов на Андріївську узгоздя, в галерею, а там наші картини лежать отаким, зняті з цього, із підрамників, приготовлені до вивозу за кордон. Я писав колись, ну був такий час, писав з Леніним портрети, там, ну картини. Думаю, це ж вони нікому не потрібні, піду я, поїду в ту школу, де там та картина. Її давно вже нема. Їх викупили чи вкрали. Навіть мій диплом, який висів у Києві в дослідному інституті на парадних сходах, і той зняли, і вивезли, і продали за кордон. Словом, художники не захищені в нашій державі зовсім. Нікому цього не потрібно. Тобто крадуть не тільки там ліс вивозять, да? Нафту, газ, що в нас є, все вивозять, і мистецтво. З музеїв покрали картини. І ні одного цього справи такої головної, да, не відкрили по цьому питанню. Значить, про народ не думають. І було б дуже добре для когось, якби ми всі роз'їхалися по світах. Що ж тримає митців у ці складні часи, коли, здавалося б, духовне збагачення має наповнити душі і можновладців? Художник знаходить віддушину, порятунок у природі, у красі. Цей пошук може підказати, як жити далі, яким бути. Мудра наша матінка – земля. А мистецтво стає ніби кроком від природи до вічності. Митець вслухається в невимовне, милується невидимим і творить красу. Приїжджаю десь на територію, я днів 2-3 їжджу і роблю замальовки. От. І ніби закохуюся в неї. Не зразу в холодну воду скатаєте, так? Ні. Воно, це якісь такі, знаєте, мотивчики там такі. Ну, не складні, а якщо ти задумав якесь таке полотно, яке пов'язане із історичними якимись пам'ятками, там, а потім образ, от, скажімо, ось цього краю, ось він який, да? На Черкащині він зовсім другий, от. На Кіровоградщині третій, там, в Херсонській області четвертий. Так от зрозуміти оцей характер і образ цього краю, оцих полів такими латками, бачите, вони ніби жіноч... Це Україна ніби. Ніби жіночий стан лежить отак. Що ви, да? Побачили? Да. Як жінка така рідна, гарна, от, із своїми формами, так і ось цей край. Десь озера, як очі жіночі, там вітер. Два озера, да, голубі. Да. Вітер, це ніби то її якась така натура така. Да, фантазія її така, яка... Норм. Да, може пофантазувати, знаєте, от як кожна жінка. Здійняла хвилі на озері, і озеро помінялося. Затихло,
і кольори помінялися, кольор... миттєво. Все. Ну, все мінливе, все. А вчора Анатолій Іванович прийшов, каже, ну я не можу. Що ж таке? Хмари бігають по небу. От. Міняється то освітлене, то в тіні, то освітлене, то в тіні. Каже, я вже втомився в цьому. Сьогодні більш спокійно, бачите, хмарок майже нема, і рівний такий, світло таке. А вчора щось таке, якийсь лемін такий був, хмарок в небі, це все. І земля так ніби ходила ходором від оцих тіні і світла. Відомий художник завжди у творчих пошуках. Іван Бондар – учасник обласних, республіканських, міжнародних виставок та міжнародних пленерів. Його твори зберігаються в художньому фонді України, Міністерстві культури України, в державних музеях та приватних колекціях України та інших держав. А натхнення черпає від любові до людей, до природи, до рідної землі. Непокоїть його те, що українська школа живопису нині в занепаді, що вигідно декому, щоб дух патріотизму знищити. І все ж мистецтво для Івана Бондаря – то як ковток чистої джерельної води. Єдине, що залишилося от художників України, це те, що на пленери до нас – їдуть закордонні художники повчитися. Вони їдуть, вони дивляться, як ти працюєш, яка в тебе школа класична, от, як ти компонуєш, як ти в кольорі вирішуєш, який ти образ створюєш. Не просто якісь там етюдики, а дійсно от, в пейзажі ти розповідаєш оце дерево, це якийсь ватажок, а це його військо, а це медсестра, от. А там десь буря якась зламала вілки, там повалила дерева і так далі. Пейзажі можна суспільні оці всі процеси вирішувати, тобто показувати. От. А в них цього нема. От сфотографував класним фотоапаратом, отакенним, от, де оця відтворювальна ну, здатність цього апарата ну, дуже висока і широка. Друкую це все. От. Потім навіть цими фарбами розкрашують і видаються за мистецтво. І зараз ця фотографія на Заході дуже. Навіть наш один із таких крутих художників виставив ці фотографії розкрашені. Я кажу, ну, то це ж не серйозно. А де ж та душа? А де збурена душа? Це ж не серйозно. Що це за... Ну, так, а треба жити, треба там... Якщо то жити, то мистецтво губиться, кругом творчість така, губиться. Кругом така профанація. Оце все діло, да? От. Як вдається це все обійти, щоб не попасти в ту струю профанації? Ну, що мені хочу сказати, що... Знаєте, в мене є така класична, нібито із арабських держав, мудрість, що бійся друзів, у яких нема ворогів. Якщо ти безпринципний, якщо в тебе немає своєї позиції, якщо ти не можеш відстояти своє «я», от, ти можеш скурвитися, ти можеш продатися, ти можеш навіть продати державу, от, виїхати з цієї держави, ти можеш там обладнати собі і так далі, так далі. Хоча тебе там якась жаба все-таки давить, от, ти не можеш без цієї держави, яка народила, а ти от за кусок хліба чи шмотки якоїсь поїхав туди. От. Звичайно, це керівники розуміють, і ми сьогодні, коли оця обнародували електронну оцю про доходи, да? Та стало страшно. Всі демократи мають по 20, по 30, а один має 95 квартир. Нашому йому 95 квартир. Скільки життів жити збирається. Да. І самий яркий такий поборник
Чого мої мільйони? Обличчя показали. Мало того, вони ще й прийняли закон підвищить зарплату депутатам, там вдвоє чи втроє чи скільки там. Ну це так страшно, розумієте? А кому ж вірить? У вас велике розчарування зараз. Страшно велике. Як ви будете далі боротися? Робіть свою справу.